Ризики скасування Мінських угод та розвиток України у контексті майбутнього отримання плану дій щодо членства в НАТО. Про це і не тільки говорили сьогодні в Брюсселі під час ювілейного, це був 10-й саміт країн програми Східного партнерства та Євросоюзу. До заходів долучився і чинний президент України Петро Порошенко. Сьогодні був день перший, завтра продовження. Анна Мирошниченко, докладніше. Ювілейна зустріч Східного партнерства зібрала тут, у Брюсселі, міністерський ешелон. Очільники європейських держав та держав-партнерів України, яка 10 років тому долучилася до Східного партнерства, за цей час встигла отримати безвіз, підписати угоду про асоціацію та вступити до зони вільної торгівлі. У офіційного Києва є сподівання, що програму Східного партнерства для України переглянуть, щоб вона могла отримати більше додаткових можливостей від Європейського Союзу. Утім, якщо співпраця і буде переглянута, то лише після травневих виборів до Європарламенту, коли зміняться чільники європейських інституцій. Тим часом глава українського МЗС акцентував у діалогах з європейськими колегами на російській агресії. Тепер у її новій гібридній формі через роздачу паспортів Федерації мешканцям окупованих територій. Міністр наполягає, Європейський Союз має надати адекватну відповідь на ці дії. Як мінімум, запровадити нові персональні санкції. Європейський Союз розуміє, що на цей раз якимись формальними санкціями, персональними, вже нічого не має закінчитись. От це буде точно те, що у нас називає зрада. Якщо ми зробимо 10, 20 людей, 50 поставимо під санкції, це не відповідь. І я думаю, що ми поступово будемо рухатись до того, щоб зробити таку системну відповідь. На жаль, поки що є дуже різні думки, але те, що ми маємо рухатись до цієї відповіді, а не обмежитись якимось формальним там гасло, от такі чуть-чуть санкції, а потім скажемо, що ми щось зробили, от такого насправді не буде. Але європейської єдності у боротьбі України з російською паспортизацією Київ не побачив. Про рішення Кремля тут чули, але тиснути на нього не збираються. Хоча дехто з партнерів вже наполягає, додаткові санкції вкрай необхідні. Указ Путіна про видачу російських паспортів мешканцям окупованих Донецької та Луганської областей – ще одне грубе порушення Росією міжнародного права. Причому відбувається воно не вперше. Раніше Російська Федерація практикувала таке у Грузії. Ми домовлялися, що подальше порушення міжнародного права має бути покаране. Тож країни ЄС мають посилити тиск і запровадити нові санкції. У тому, що санкції проти Росії будуть продовжені під час саміту ЄС у червні, не сумнівається чинний президент України Петро Порошенко. Вочевидь, це його останній закордонний візит як глави держави. Обмеження щодо Федерації він обговорив з президентом Європейської ради Дональдом Туском. І його, і чільника Єврокомісії Жан-Клод Юнкера Порошенко нагородив орденом Ярослава Мудрого і подякував за 5 років співпраці. Велику увагу було приділено продовженню санкцій і та ситуації, та наша робота, яка була зроблена за останні місяці, дає нам підстави для оптимізму, навіть не для стриманого оптимізму, а для оптимізму, що санкції на червневому саміті Європейського Союзу проти Російської Федерації в зв'язку з невиконанням Мінських угод точно будуть продовжені. І далі нам треба рішуче діяти далі. З Туском про санкції, зі Столтенбергом про НАТО президент подякував і Генсеку Альянсу за співробітництво. Вкотре наголосив, членство у НАТО – стратегічна мета України. І до неї вона продовжує рухатися. Вже більше заяв чинний глава держави зробить у вівторок під час конференції високого рівня за участі інших президентів та чільників урядів тут, у Брюсселі. Анна Мирошниченко, Сергій Клименко, 5 канал.